У ході того, як ми почали працювати і взагалі спілкуючись з людьми, які займаються інклюзією, я зрозуміла, що розділяти діток, які там мають обмежені можливості і які не мають обмежених можливостей, не варто. Їхні були побажання, яка головна героїня має бути, які персонажі, про що ми будемо писати цю казку. От була така, теж, ну, якби, Постановка питання, яка проблема буде в цій касті. і ми разом з ними, вони навіть це підказали, дійшли до того, що найгірше це байдужість. Тому Соломійка в країні байдужості. Презентація вже з самих аудіофайлів Оксаною Ратушняк, і ми побачимо і фото, і відео, як проводилися і заняття, і запис в студії.